Больше, больше. Відчуваєш пристрасті вишуканим? Закрутилась любов. Вишуканий. Пара-пара-па. Спасибо. Саш, ну чим ти так зосереджено займаєшся? Оля, я пишу мамі, я хочу дізнатися свій точний час народження, щоб ти мені зробила натальну карту нарешті. Ну тобі мама зараз скаже, щоб ти зі мною не спілкувався. Друзі, всім привіт! Це канал Oriflame Україна і Beauty Blender Show. Ви просили, ми зробили. І нарешті у нашому шоу з'явилася професійна астрологиня. Оля, скажи, будь ласка, а чи правда, що для кожного з 12 знаків зодіака можна підібрати свій парфум? Ну, звісно, Саша. І сьогодні я розкажу, як це зробити. Оля, скажи, а чи можемо сьогодні почати зі скорпіонів? Тому що завжди починається зовні, всі гороскопи. Ой, чую нотки скорпіона в твоєму голосі. Ні, ми теж почнемо зовні, тому що це перший день весняного рівнодення і початок астрологічного року. Активні, палкі, нестримні овни. Ви точно не з тих, хто погодиться на менше. Тому для вас підійде парфум All or Nothing. Все або нічого. Аромат, хоча й солодкуватий, проте свіжий. Він точно підкреслить вашу індивідуальність. І з ним ви будете почувати себе впевнено. Клас! А ще цей аромат можна замовити на сайті дуже швидко, буквально в декілька кліків. Стільці. Королеви комфорту, такі ніжні, чуттєві. Перед вашою вишуканістю просто неможливо встояти. І посилить це все аромат Sofiva Together Here. Дуже прикольно, адже цей аромат дійсно такий ніжний, чуттєвий і рожевий. Цей аромат з квітковими та фруктовими нотками посилить вашу елегантність. Оля, а як щодо близнюків? Мабуть, щось легке та невимушене. Саша, ти дуже швидко занурився в нашу астрологічну атмосферу. Так, і я думаю, що якраз для близнюків яскраво підійде .se Swedish Experience Blazing Form. Він дійсно, він досить легкий такий, і він буде близнюкам нагадувати таку посиденьки біля вогнища, де вони зможуть поспілкуватися з друзями, тому що це надзвичайно комунікабельний знак. До речі, одна з моїх колег, вона близнюки за знаком зодіака, і вона обожнює цей аромат. Клас! Раки, з вами у мене асоціюється Eclat Mon Parfum. Така французька елегантність, яка своїм запахом вас віднесе прямісінько в центр Парижу. Елемур тежур. А наступні в нашому зодіакальному колі – левиці. Такі шикарні, яскраві, сонячні. Їм точно підійдуть парфуми із такими королівськими нотками. Наприклад, як позес. Цей аромат дійсно виглядає дуже левицьки. По-левицьки. Да, Саш, тому що тут є нотки королівського ананасу і ніжної фрезі, і ще енергійного грейпфрута. До речі, саме цей аромат брав участь у сліпому тестуванні. Його порівнювали з преміум-сегментом. І знаєш що, Оля? 81% респондентів вважають цей аромат дуже розкішним, дуже ексклюзивним. І знаєш що? Вишуканим. А ось дівам дуже важливо підкреслити їх цілеспрямований характер. І для цього підійде туалетна вода Dare to Shine. І ми б їх показали, але наш реквізитор діва зникла разом з ними. Терези – знак гармонії, витонченості, естетики, краси. Для вас ідеальний парфум Eclat Femme. Він підкреслить таку вашу гармонійну, справедливу, витончену натуру. І вишуканість. І вишукану. Саш, ну нарешті дочекався. Ми дійшли до скорпіона. То може нарешті почнемо говорити про чоловічі аромати? А давай. Почнемо із містер Джордані. Скорпіони – це такий досить магнетичний знак, їхній погляд так і заворожує.
Чоловік у стилі містер Джордані ніколи не йде за натопом. Він досить такий харизматичний, всього досягає. До речі, запах такий пряний, тому він ще класно підійде і овнам чоловікам. Ні, овни отримують інші аромати, а це буде для скорпіонів. А ще давайте подивимося, що підійде жінкам-скорпіонам. Ну, однозначно, туалетна вода Love Potion. Тут все говорить про енергетику скорпіона. І упаковка, і назва «Любовне зілля». Ну, ви уявляєте собі, скільки магнетизму, скільки з пристрасті такої жаги до вас притягне цей аромат? Зараз на мене нападуть скорпіончі. І на мене. Dotus Yes Swedish Experience Wild Hearts. Ти хотів сказати, що це аромат для стрільців, які люблять свободу, які люблять пригоди, подорожі. З ними ви перенесетесь в Швецію, відчуєте такий аромат дикої, класної природи. І просто вам навіть для цього не потрібно купувати квитки. Ви вже улетіли від цього аромату. Ти, до речі, не стрілець? Ні, Саш. Блін. Козероги, скажу, що трудоголіки, і точно не помилюся, бо сама така. О, то цей аромат для тебе? Так, для таких амбітних жінок, які завжди досягають своїх цілей. Амбітних і вишуканих? І вишуканих. Отже, зараз ти отримуєш дозу свого аромату. Ну, давай поговоримо тепер про чоловіків і будемо теж їх закликати, бо не лише, щоб скорпіонші нападали на нас. Саша, до речі, ти знаєш, що чоловіки-козероги не такі, як ти. Вони швидко би відкрили цей аромат. Вони досить такі, хоча й терплячі, але теж завжди досягають своїх цілей, такі зрілі чоловіки. І цей аромат прям чудово їм підійде і хочеться притягнути в цю студію зрілого чоловіка. Ну, цей аромат точно не мій. Дякую, Оля. Прості. І рухаємося до водоліїв. Так, Саш. Водоліїв завжди переповнює кількість ідей, вони досить такі інноватори, досить творчі. І тому для них потрібен такий аромат, який просто буде відкривати в них натхнення і вишуканість. Клас! А ти помітила, що навіть флакон цього аромату, він такий дуже вишуканий і водолійний? І інноваційний. А ось чуттєвим мрійницям рибам підійде аромат Lost in You. Ти знаєш, Саш, от риби – це такі леді, які люблять розчинятися в усьому, чим вони захоплюються – в чоловіках, в справі свого життя. І я впевнена, що такий аромат для них класно підійде, ще й сама назва прям так і манить до них ці парфуми. Клас, я думаю, що рибам обов'язково сподобається, особливо їм це сподобається, коли вони зайдуть на сайт Oriflame і замовлять їх. І ще коли побачать, що вони такого ж кольору, як і твоє волосся, вишукане. Оля, я бачу, що у нас залишилося якраз два чоловічих аромати. Кому вони підійдуть? Саш, у мене є ідея. Давай запитаємо наших глядачів. Давай. Тоді я зараз описую ці два аромати, а ви, наші дорогі глядачі, відгадуєте, що це за знак зодіаку. Пишете в коментарях, а ми серед усіх, хто залишить цей коментар, розіграємо по аромату. Ну як? Клас, мені подобається. Тоді? А з якого ти почнеш? Давай ти вибереш, як скорпіон вишуканий. Як вишуканий скорпіон, я обираю оцей аромат. Отже, у нас перший аромат – Jordani Gold. Дуже вишукано. Аромат такий досить пряний, із чорним перцем, з бергамотом. І він підійде для чоловіків, які цінують вишукані речі. Оля, і другий аромат, як мені здається, підійде для дуже таких живчиків. Так, він досить такий драйвовий, він про таких чоловіків, які люблять радіти життю, кайфувати від життя. І знову ж таки, досить... Легкий, невимушений і вишуканий. Дякую, Саш. Друзі, а я також хочу подарувати вам один з ароматів Oriflame. Людині, яка напише в коментарях, скільки разів за цей випуск ми з Олею сказали слово «вишуканий». А цей вишуканий рахується? Так, вишукані всі рахуються. Тому у вас вже три вишуканих. Чотири. Кількість постійно змінюється. Напишіть, можливо, саме ви вгадаєте. І отримаєте третій аромат від Oriflame.
А це був Beauty Blender Show. Ставте вподобайки цьому випуску, пишіть коментарі слово «вишуканий» та будьте з нами. Па-па! І нехай зірки будуть на вашій стороні!